Хотіли просто хайпанути, а потім прив'язались один до одного. Восьмирічна блогерка, чиї відверті фото постили в соцмережах, відреагувала на скандал через роман з 13-річним хлопцем. Коли прохання надягнути захисну маску переросло у бійку, в одному із супермаркетів столиці почубилися двоє чоловіків. Куди дивилися правоохоронці? Засудили до довічного ув'язнення. Щоправда, заочно. Колишнього ватажка бойовиків, так званої ЛНР, Ігоря Плотницького, умовно відправили за грати за збиття українського літака Іл-76 у 2014-му. У Тернополі імені Шухевича, у Львові імені Бандери. Ще один український стадіон хочуть назвати іменем представника ОУН УПА. В ефірі телеканалу «Київ» ведучі програми «Київ Ньюзрум» Василь Климчук та Яніна Андрейва. Добрий вечір ще раз, пані і панове. Дякую, що нам довіряєте. Ви не перемикаєтесь і знову приєднуєтеся до великого вечора новин «Київ Ньюзрум» з головної студії новин, власне, на Подолі. Ми підводимо підсумки сьогоднішнього дня. Я нагадаю, називається вівторок і 16 березня. В принципі, як ви побачили, в нас достатньо багато інформацій, різнопланових, але дуже важливих. Добрий вечір. Упродовж двох годин прямого ефіру до нас приєднається також Катерина Годунова, розкаже про новини спорту, а професійна синоптикиня Олександра Хала розкаже про погоду найближчим часом. Ну, розпочинаємо, як завжди, з найважливішого. Через загрозливу ситуацію із захворюваністю на коронавірус в столиці учнів 5-11 класів відправляють на весняні канікули вже з четверга, з післязавтра, з 18 березня. Про це розповів міський голова Києва Віталій Кличко під час термінового брифінгу, який був сьогодні в нашому ефірі о 15-й годині. Садочки і початкова школа поки що працюватимуть у звичному режимі. Про більш жорсткі обмеження не йдеться, адже згідно постанови Кабміну від 17 лютого місцеві органи влади не мають повноважень посилювати карантинні обмеження у своєму регіоні. Місто, можливо, би хотіло посилити деякі карантинні обмеження. Разом з тим, ну, для цього нам потрібно купити лотерейний квиток, тобто дати якісь повноваження, щоб ми це могли робити. Станом на сьогодні таких повноважень немає. І, відповідно, як тільки такі повноваження, це можна зробити доволі оперативно, як тільки такі повноваження з'являться взагалі у місцевих органів влади, я думаю, що це врятує більшість регіонів від потрапляння до червоної карантинної зони. Майже 1000 нових хворих виявили минулої доби, і це втричі більше, ніж у понеділок. Серед них 59 дітей. Тенденцію щодо зростання спостерігають з 9 березня. Напередодні ушпиталили сотню пацієнтів, одужалих понад 400 містян, зафіксували 20 летальних випадків від ускладнень. Найбільше нових заражень маємо в Дарницькому, Дніпровському, в Деснянському районах. Загалом у Києві майже 150 тисяч підтверджених випадків коронавірусної хвороби. І ситуація справді складна. Сьогодні в стаціонарах медзакладів столиці понад 3,5 тисяч госпіталізованих пацієнтів, хворих та з підозрою на коронавірус. З них 71% людей в складному, тяжкому стані. Це найскладніша ситуація для медиків Києва від початку пандемії. З такими темпами розповсюдження вірусу і кількістю госпіталізацій за добу, вже за кілька днів місць у лікарнях не буде. До того ж, досі, попри обіцянки уряду, для киян так і не надали ліжка в закладах Національної академії наук, МОЗу та відомчих лікарнях. А це загалом більше, ніж 11 тисяч ліжок. А додаткові ліжкомісця вкрай потрібні. Наприклад, міська 4-та лікарня, яка повністю перепрофільована на лікування з пацієнтів з COVID-19, сьогодні вже заповнена на 70%. 322 пацієнти мають складний перебіг хвороби, потребують інтенсивного лікування і кисневої терапії, хоча ще в лютому таких пацієнтів було не більше 100. Є такі передбачення, що це новий штам,
хоч він поки що не типований, але він протікає дійсно більш агресивно. Тенденція збільшується, ми щоденно одержуємо від 35 до 50 пацієнтів, які до 60 пацієнтів, які госпіталізуються до нашої лікарні. І це хворі з тяжким перебігом. Кожні 3-4 дні для лікування пацієнтів з COVID-19 використовують 20 тонн медичного кисню. І це лише в одній четвертій міській лікарні. Велетенський циліндр спеціально купили і встановили восени минулого року, аби забезпечувати киснем всіх пацієнтів. Усього лікарня може прийняти 455 осіб, адже всі відділення лікарні перепрофільовані на ковідні. Від циліндра і до розгалуження – оце охолоджувачі. Оці великі. Воно поступає до лікарні, центровану мережу, і далі по всім відділам розгалужується з манометрами, які контролюють потік, власне. Ну, а далі там можна регулювати більше, менше. Зараз всі пацієнти у нас можуть бути забезпечені кисневою підтримкою. Київ може стати другим Буковелем. Через проведення футбольного матчу Ліги Європи між Шахтарем і Ромою з великою кількістю глядачів. Це... Цей четвер планується. Таке побоювання висловив Віталій Кличко під час свого термінового брифінгу. Мер Києва закликав профільні органи посилити контроль за дотриманням встановлених протиепідемічних заходів, зокрема щодо проведення масових зібрань. Через збільшення майже вдвічі кількості хворих на коронавірус і госпіталізованих за останні півтора тижні, місто просить уряд розширити перелік протиепідемічних обмежень, що діють у помаранчевій зоні. Також столична влада вимагає повернути її повноваження самостійно ухвалювати рішення про встановлення обмежувальних заходів. Звертаюсь до МВС, МОЗ, Мінінфраструктури, Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням встановлених протиепідемічних заходів, зокрема, щодо проведення масових зібрань, дотримання маскового режиму, роботи торговельних закладів, ресторанів та кафе, заповненості громадського транспорту, проведення спортивних змагань. Наприклад, на четвер в нашому місті, в столиці, запланований великий футбольний матч, на який з усіх регіонів приїдуть багато глядачів. Приблизно до 35 тисяч. В нинішній ситуації це може стати другим Буковелем. Після невеликого спаду в Україні знову зростає кількість інфікувань на коронавірус. Напередодні ковід підтвердили у понад 9,5 тисяч громадян. 264 людини померли від ускладнень. За даними Міністерства охорони здоров'я, ошпиталили 2 тисячі пацієнтів, натомість 6200 одужаних. Найбільше нових хворих маємо у Львівській, Вінницькій областях та у місті Києві. Ну а загалом за весь час пандемії в Україні виявили понад 1 477 000 випадків коронавірусної хвороби. Як інколи трапляється, сідає в літак людина здоровою, а прибуваючи в кінцевий пункт, виявляє, що вона захворіла. Полетів в Японію з офіційним візитом і отримав позитивний тест на COVID-19. Мова йде про генерального директора «Укроборонпрому» Юрія Гусєва. Він дізнався, що хворий на коронавірус вже по приїзду в Токіо. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Нині він перебуває в українському посольстві на самоізоляції, в ізольованому приміщенні. Ну і зазначає, що почувається добре. І до вакцинації населення за добу в Україні імунізували першою дозою майже 9 тисяч людей, повідомляють в українському МОЗі. Найбільше у Полтавській області – 690, трохи менше на Київщині – 600, у столиці – 560. Якщо брати до уваги весь період від початку імунізації, то лідером є Донецька область. Ну а загалом в Україні щепили проти ковіду понад 62 тисячі людей. Релігійні лідери України підтримали кампанію з вакцинації. Зокрема, перше щеплення проти ковіду вакциною Covishield зробили голові Української греко-католицької церкви Святославу, архімандриту Православної церкви України Лаврентію і представникам єврейських громад. Усе транслювалося наживо, крім духовенства, імунізували медичних працівників і урядовців. Я можу стверджувати, що немає жодних релігійних підстав,
щоб відмовлятися від вакцинації. На нашу думку, є три принципи, які треба в цьому питанні мати на увазі. Вакцинація має бути добровільною, вона має бути доступною і вона має бути безпечною. І ми, я кажу від імені релігійних діячів, є вдячні за те, що бодай залишковою вакциною, але нам дали можливість той захист від цієї хвороби отримати. Щеплення без уколу, чи взагалі таке реально? А от у Всесвітній організації охорони здоров'я очікують таку вакцину від коронавірусу. Про це в інтерв'ю Bloomberg заявив провідний вчений ВООЗ Сумія Свамінатан. Вона розповіла, що скоро мають завершитися клінічні дослідження 6-8 нових вакцин. Зокрема, і таких, що будуть застосовуватися не за допомогою шприца іголки, а перорально або назально за допомогою спрею або за допомогою пластиру на шкіру. Такі препарати будуть краще підходити певним групам, наприклад, вагітним. Поліпшені вакцини, ймовірно, можуть з'явитися і до кінця 2022 року. Тут насправді дуже цікава історія, тому що якраз коли міністр охорони здоров'я пан Степанов повернувся із Індії, де укладався контракт про Covishield, він якось обмовився в інтерв'ю про те, що дійсно з індійцями проговорив можливість постачання до України такого спрею. Краще всі тоді посміялися, але насправді він каже, що Україна може бути першою чи однією з перших країн, куди оці от преруральні і спрейні матеріали від коронавірусу можуть потрапити. Так що, бачите, Всесвітня організація охорони здоров'я теж підтверджує факт наявності такого медикаментозного способу лікування ковіду в майбутнього. І тут, можливо, вже Україна не втратить час. Друзі, сподіваюся, що ми так само з вами не будемо втрачати часу, оскільки краще знати, ніж здогадуватися. Я маю на увазі в походному контексті, хоча як гойдалки такі, качелі в нас, але все одно весна йде. Красу несе Олександра Хала зараз. Цьому буде підтвердження. Доброго вечора, пане Василю та Яніно. Ну і також вітаю всіх киян. Сьогодні у столиці ми спостерігали доволі таки комфортну та досить теплу погоду. На відміну від вчорашнього дощового дня, сьогодні ми навіть побачили сонечко у столиці. І загалом було досить таки тепло. Температури були близько 9 градусів із позначкою плюс. Але надалі до кінця цього тижня ми знову очікуємо на чергове похолодання. Що ж, розпочну з поточних погодних умов. На даний час у столиці близько 5 градусів із позначкою плюс. Вітер змінив свій напрямок. Наразі він зі сходу з помірною швидкістю, тобто 5-10 метрів за секунду і загалом без якогось поривчастого характеру. Опадів ми на даний час не спостерігаємо. І на завтра у нас загалом, як ми бачимо, вже буде відчутно прохолодніше. Близько 4 градусів тепла. В денні години буде без опадів, але ближче до вечора може трохи накрапати невеликий дощик у нас по Київщині. Щодо ще поточної погоди, то у нас на даний час така малохмарна погода, загалом стабільна синоптична ситуація. Вітер, як ми бачимо, швидкість його поки що є такою незначною, і він не вносить якогось дискомфорту до поточної погоди. Атмосферний тиск у нас трішки починає зростати вже, але все ще він є цими днями знижений, тож метеочутливі люди, беріть це до уваги, адже при таких різких коливаннях атмосферного тиску всі ми з вами можемо відчувати певний дискомфорт, певну сонливість чи навіть головний біль. Адже справді атмосферні коливання, вони впливають на наше з вами самопочуття. Ну і відносно вологість повітря у нас є підвищеною і, можливо, трішки погіршена видимість у нас зараз у столиці, тому що у повітрі високий рівень вологості і видимість якраз у вечірні та ранкові години зараз може бути трохи погіршеною, тому водії беріть це до уваги. Наразі це всі синоптичні новини. Більш детально ще поговоримо про погоду до кінця цього тижня і як будуть змінюватися синоптичні процеси. Тож обов'язково дочекайтесь, ще зустрінемось. Олександра гарантує, що ми не зрушимо з місця і будемо чекати, власне, на ваш новий прогноз. А молодь іде вперед і заради селфі вона готова взагалі на багато вчинків. За таким дописом користувачі опублікували в соцмережі відео, на якому двоє дітей пливуть на крижинці Русанівським каналом. При цьому люди, які гуляють поряд, ніяк не реагують на цей інцидент, хоча і діти, за словами автора відео, на допомогу не кличуть. А якщо воно втопиться на цій людяній кризі?
Раді селфі люди готові робити будь-яку дурницю, не усвідомлюючи свої дії. Дуже сподіваємося, що ця історія мала хеппі-енд. Ну, в принципі, сподівався, я думаю, на таке ж завершення герої наступної історії, хоча не так сталося, як гадалося. А насправді познайомилися 7 місяців тому, вони, аби підняти хайп. 8-річна блогерка, яка потрапила в скандал через свої стосунки з 13-річним хлопцем, прокоментувала ситуацію у себе в Інстаграмі. Дівчинка написала, що спочатку хотіла підняти активність сторінки, втім, з часом вони прив'язались один до одного, це цитата. Тим часом сайт «Сьогодні» з'ясував, що школярка є онукою Сергія Шумейка, головного консультанта секретаріату Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Але паралельно через відверті фото 8-річної блогерки поліція вже відкрила кримінальне провадження. Ну і нагадаємо, що скандал із дітьми-блогерами розгорівся напередодні. Дівчинка опублікувала свої недитячі фото разом із хлопчиною. Уповноважений з прав дитини Микола Кулеба одразу звернувся до правоохоронців. І за словами омбудсмена, відверті фото та відео 8-річної дівчинки і 13-річного хлопчика – можуть негативно вплинути на психоемоційний розвиток дітей. Він засудив таку поведінку і додав, що такий контент сексуалізує образ дитини і може втягнути тисячі неповнолітніх до сексуального насильства та експлуатації. Так от, в контексті цього важливо, зараз, можливо, Яніна, ти їй допоможеш, бо ти більше спеціаліст в цьому справі, от спершу підписка і тільки потім листування. Інстаграм вводить нові обмеження для захисту неповнолітніх в соцмережі. Тепер, коли дорослий намагатиметься надіслати повідомлення підлітку, який не стежить за ним, він отримує сповіщення про те, що цей контакт для нього заблокований. Окрім цього, в соцмережі з'являються підказки для підлітків у випадку, якщо дорослі співрозмовники підозріло поводяться. Наприклад, відправляють велику кількість запитів на додавання в друзі чи повідомлень. Тоді у дітей буде можливість заблокувати аккаунт співрозмовника або поскаржитись на нього. Це нововведення буде поступово доступним для користувачів з усіх країн. А це таке просто, да, трапляється, що дорослі якби розсилають, і від активності так, цього дорослого генерує Інстаграм якісь повідомлення всім дітям, да? Ну, виходить так, що тепер програма буде це блокувати і слідкувати. Взагалі, в нас є кібербулінг, і за це є, насправді, покарання. І ми якраз в контексті цієї теми. Зараз у нас прямий зв'язок із речницею поліції Київщини Марією Дідковською-Бідюк. Марія, добрий вечір. Добрий вечір. Як нам відомо, поліція вже зацікавилась цим недитячим фото в Інстаграмі. І я так розумію, що правоохоронці вже поспілкувалися із мамою дівчинки. Так, ну мама дівчинки пояснює, що насправді нічого такого в цих фото вона не бачить. Адже діти познайомилися минулому році. Вони товаришують. Усі ці фото є постановочними, бо вони, ну, обидва, дівчинка і хлопець, є блогерами. Ну, і тому вони заради просування свого блогу, скажімо так, як дівчинки, так і хлопця, вони створюють такий контент, ну, яким зацікавляться інші. А скажіть, тобто між ними ніяких ні стосунків немає, нічого, буде постановочно, так. Зрозуміло. А взагалі є якесь кримінальне провадження, чи от така от профілактична бесіда, вона просто відбулася і все? Чи якесь покарання є? Я наразі поліцейські відкрили. Та відкрили кримінальне провадження за цим фактом за частиною першої статті 301, тобто виготовлення розповсюдження дитячої порнографії. Але наразі проводиться перевірка. Тобто у випадку, якщо провина буде доведена, ну або батьків цих дітей, або інших людей, то тоді вже вони будуть притягнуті до відповідальності. Наразі поки що триває перевірка, тривають допити як батьків хлопця, так і батьків дівчини, так і з дітьми спілкуються, щоб розуміти, яку роль саме вони в цьому відіграють. Ну, це, певно, не типова історія для поліції, яка загалом відбулася. А що ви порадите діяти, якщо у соцмережах є такі дивні фото за участі дітей? Ну, звісно ж, треба повідомляти про це до поліції, щоб поліція вже приймала певні міри реагування щодо цього. Бо, дійсно, цими фото можуть цікавитися і зловмисники, які потім невідомо, як вони фото використають. Тобто це може бути потім спрямовано проти цих дітей. А також, як вже казали, і інші підлітки. Вони будуть брати таку поведінку собі за приклад, і потім воно сприятиме також негативним наслідкам.
Краще дійсно то реагувати так і повідомляти до поліції або до інших служб, щоб запобігти цьому, щоб діти не стали жертвами, як можливо насильства, так і інших протиправних дій. Марія, скажіть, а що сказала мама, що от після взагалі цього інциденту, чи будуть в подальшому викладати подібні фото? І взагалі, що вона на це каже, окрім того, що просто діти товаришуються, це було заради підвищення охоплення Інстаграму? Ну, вони кажуть, що в них мети якось заробітку якогось з цими фото. Або там в них не було такої мети, це було лише заради великої кількості підписників. Наразі їхні подальші дії невідомі. Слідчі не розголошують, що далі, які плани. Тобто ми так зрозуміли, що... Ми зрозуміли, що вона не визнає це, то вона не вважає це взагалі помилкою. Те, що відбулося, це якби ну такі прості речі, які відбуваються. От... Наразі вона дала пояснення своїм діям, а далі, як вона на це зреагує, на... Ну, я думаю, що... Як те, що відкрите провадження, ті слідчі дії, які відбуваються, то на якісь висновки, мабуть, наштовхнуть батьків. А там вже буде видно далі, подивимося. Дякую, Марія, зрозуміло. З нами була на зв'язку речниця поліції Київщини Марія Дідковська-Бідюк. Щодо історії якраз от недитячої такої, недитячих таких розваг між 13-річним хлопцем і 8-річною дівчинкою. Ну, карколомні стосунки і карколомна автотроща, друзі, сталася, на жаль, на вулиці Богатирській сьогодні. Там зіштовхнулися два легковика. Постраждалих немає. Водіїв врятували ремені і подушки безпеки. Однак одна з автівок ще й тричі перекинулася. Водії зазначають, що їхали на допустимій швидкості, і свої вини вони не вбачають. Ну, звісно, звинувачують у дорожньо-транспортній пригоді один одного. Вогнал эту маршрутку, шел в сторону, в направлении в сторону Выжева. Вот этот тот разворот, который есть, он начал разворачиваться. Я пошел вправо, я думал, он по идее должен был остановиться, пропустить. Я пошел вправо, он пошел дальше движение начал делать. Я начал уходить влево, но я не успел и получается зацепил, ударил. Ну, вот. Что спасло вас? Что, ремень безопасности, качество машины и подушки. Пішов на разворот, потом удар и все. Хто воєнний, як це відбувалося? Хтось перевищив швидкість, з якої вийшов із пістолітом? Я розвертався тут. А з якої він швидкості, то нього питайте. Звідки він виїхав? Оттудова. А яка в нього швидкість була? Ви помітили? Ну, свідки кажуть, що не менше 150. Як ви себе відчуваєте? Що далі зіткнення відбулося з вами, з вашої машини? Перевернулося три рази. Як ви себе почуваєте? Нормально. Вони будуть гинути під колесами і нищити ваше майно. Заступник глави МВС Антон Геращенко звернувся до керівників служби доставки з проханням провести інструктаж кур'єрам, аби не допускати, щоб ті своєю їздою наражали на небезпеку себе і інших водіїв. Геращенко прокоментував нещодавно погоню мотороллера служб доставки і похвалив патрульних, мовляв, рішення припинити переслідування правильне, бо інакше ДТП було б не уникнути. Ну, правда, заради там і мотороллер швидко втік. Псевдомінера за грати. Чоловіка, який повідомив про мінування поштового відділення у Лисівському районі, засудили до 4 років позбавлення волі. Інцидент стався у квітні минулого року. Мінеру 41 рік і раніше його вже ув'язнували за аналогічні злочини. До засуджень псевдомінерів доходить не завжди. Наприклад, колишнього військовослужбовця Олексія Белька, який погрожував в вересні 19-го підірвати міст метро, примусово будуть лікувати за рішенням суду, бо судово-психіатрична експертиза показала, що на момент вчинення злочину він не усвідомлював свої дії. Він дійсно був під дією наркотиків. Одразу після затримання глава МВС Арсен Аваков заявляв, що хоче взяти його на поруки, аби у ветерана АТО з'явився шанс жити нормальним життям. Внаслідок потужного вибуху у Боярці, що на Київщині, ймовірно, постраждала одна людина. Інформацію про загиблого у поліції спростували. Рвонуло близько 4-ї ранку на території приватного сектору. Вибухова хвиля пошкодила трансформатор, лінії електропередач, 4 автівки, вікна та паркани 5 найближчих будинків. На місці вибуху утворилася чимала воронка. Слідча оперативна група та вибухотехніки
встановлюють причини вибуху, розповіла прес-офіцер Нацполіції Київщини Сніжана Середюк. Цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі комунальники відновлюють електропостачання та ліквідують наслідки. Залишаємося в контексті кримінальних новин. Самогубство в столиці. Жінка випала з вікна лікарні. Трагедія сталася в Солом'янському районі, в Київській міській клінічній лікарні номер 4. Після падіння 6-го поверху від отриманих травм жінка загинула на місці, оскільки травми були несумісні з життям. Подробиці самогубства не розголошують, однак, ймовірно, пацієнтка хворіла на коронавірус, оскільки всі відділення 4-ї міської лікарні повністю перепрофільовані під лікування хворих на ковід. Наші журналісти поспілкувалися з представниками медичного закладу з приводу цього інциденту. Медична сестра була, знаходилась власне викликана в палату і намагалася завадити цьому, але не встигла. Персонал, ну, звичайно, певний шок є, переживання є, але адаптуються. Поліція затримала групу крадіїв автозапчастин. Злодіїв спіймали майже на гарячому. У чергову частину подзвонила жінка і повідомила, що троє чоловіків пограбували черговий гараж і після скоєного поїхали з місця події в невідомому напрямку. Вже за півгодини правоохоронці зупинили автомобіль, затримали водія з двома пасажирами. У салоні машини виявили викрадені предмети. Їм загрожує позбавлення волі до 6 років. Вимагали грошей і погрожували вбити. Правоохоронці затримали СБУшника, опер уповноваженого Департаменту захисту національної державності, який вступив в організоване угрупування і діє в інтересах компанії країни-агресора. Про це повідомляють Державне бюро розслідувань. Минулого року члена угрупування викрали харків'янина, який раніше був керівником представництва російської компанії. Зловмисники вимагали в нього 40 тисяч євро і 1 мільйон 600 тисяч гривень. Інакше погрожували розправою. Коли той погодився виплатити всю суму і виплатив, типу, його відпустили. Наразі 4 фігурантів злочину затримали. Наразі усім фігурантам провадження повідомлено про підозру у незаконному викраденні та позбавленні волі людини, вчинене з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб. Частина 2 стаття 146 Кримінального кодексу України. Вимагання з погрозою насильства, вбивства та заподіяння тяжких тілесних ушкоджень, вчинене за попередньою змовою групою осіб службовою особою з використання свого службового становища. Частина 2 стаття 189 Кримінального кодексу України. У разі доведення вини підозрюваному загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до 7 років. Хто б міг подумати, що візит до супермаркету закінчиться лікарняним ліжком? Таким виявився похід однієї сімейної пари за продуктами. Каменем розбрату, за їх словами, стало звичне прохання одягнути маску, за яке обидва отримали стусанів прямо посеред торгівельних рядів і в полі зору відеокамер. Де були в цей момент охоронці супермаркета, яке покарання може отримати нападник, з'ясовував наш журналіст Олександр Кривокульський. Того вечора, як зазвичай, Вікторія з Дмитром обирали продукти в супермаркеті. В одній із черг в овочевому відділі зважували продукти. Повз проходила жінка без маски. Дмитро зробив їй зауваження, щоб не порушувала правила карантину. Він сказав, ви можете вдягти маску і йти, куди вам потрібно. А на що вона сказала чоловіку моєму, розкажеш? Дмитро з Вікторією думали, що на цьому все і завершиться. Але вже в іншому відділі знову зустріли пані вже з її чоловіком. І ця зустріч була зовсім з іншими настроями, без слів. На нього зі спини налетів величезний бугай. Він отак його обхватив, ну, обезрушив і кинув просто на підлогу. Почав бити ногами і кулаками. Так, за словами Вікторії, нападник вирішив помститись за зауваження його жінці. Все тривало кілька хвилин на очах у покупців та персоналу магазину. Вікторія запанікувала, але на прохання допомогти ніхто не відреагував. Тоді вона сама вирішила втрутитись і розтягнути чоловіків. Він кілька разів повалив його на підлогу. Також він штовхнув мене. Я впала. Ми вже валялися з чоловіком обидва на підлозі.
і він не зупинявся. Натомість представники мережі стверджують, що у конфлікт таки втручались їхні працівники. Вони одразу ж почали розбороняти чоловіків та викликали наряд поліції. Буквально через 30 секунд зупинити бійку допомогли продавці супермаркету. Вони одразу прибігли на допомогу, як тільки-но побачили, що діється. Оскільки все це тривало менше хвилини і всередині торгового залу, охорона не встигла миттєво втрутитися. Як тільки охорона магазину дізналася, вони одразу, а саме о 18:44, викликали групу мобільного реагування охоронної компанії, з якою в мережі укладений договір. Гості чекали на поліцію вже у присутності представників цієї охоронної компанії. Однак, зі слів Вікторії, рятівним виявився газовий балончик, який Дмитро застосував з метою самозахисту. І саме після цього нападник заспокоївся. Але внаслідок бійки Дмитро отримав струс мозку та травми у зоні хребта. В таких випадках юрист радить не затягувати із часом та збирати контакти якомога більшої кількості свідків інциденту, а також вимагати залучення до доказів справи записів з камер відеоспостереження. Якщо такі події відбуваються в супермаркеті, то є свідки цих подій. Необхідно отримати телефони, контактні дані осіб, які бачили. Це можуть бути і продавці, це може бути і самоохоронці, це можуть бути і покупці в цьому магазині. Поліція міста Києва вже відкрила кримінальне провадження щодо даного інциденту. Наразі встановлюють свідків та особу, причетну до цього. Якщо ж вину нападника доведуть, йому загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Як то кажуть, слідами нашої публікації після матеріалу знайшовся цей чоловік, якого звинувачують у жорсткому побитті. І обов'язково він скоро розкаже свою версію того інциденту. Чекайте в випусках найближчим часом «Київ-Ньюзрум». Тюрму не змогли продати. Аукціон з продажу Ірпінського виправного центру не відбувся через відсутність покупців. Потенційні клієнти розцінили стартову ціну як за високу і заявки не подали. Аукціон перенесли на квітень зі зниженими стартовими цінами. Про це повідомив міністр юстиції Денис Малюска у Фейсбук. І ми вже не один раз говорили про якість повітря в столиці. Так от те ж саме, якість в столиці повітря під контролем. В Києві працює 2 муніципальні станції моніторингу атмосферного повітря. Обидві вони є на лівому березі. Облаштовані саме там, бо в Дарницькому районі відсутні пости спостереження державною системою. Тут сконцентровані промислові забруднювачі. Пункти збирають дані по 12 показниках і передають їх до аналітичної системи. Зараз ця історія вимірює наявність таких речовин, як діоксид сірки, оксид азоту, оксид вуглецю, пилу, сірководню, аміаку і інших фантастичних представників таблиці Менделєєва. Перевірити якість повітря можна в реальному часі на мапі, на сайті управління екології КМДА. Так що, хто переймається, можливо, там знайдете відповідь на своїх питаннях. І на цьому зупинятися не збираються в Києві. Цьогоріч мінімум ще 3 схожі станції спостереження облаштовують на правому березі Києва. Це професійна система, така ж сама система, яка стоїть в Лондоні, Парижі, Берліні, тобто яка відповідає всім європейським стандартам. Зараз вже встановлено в місті Києві 2 таких професійні системи. До кінця року ми плануємо ще встановити ще 3 таких системи. Одна із них на Печерську, Оболонь та Солом'янський район. Орієнтовна вартість такого пункту спостереження близько 15 мільйонів гривень. В пункті встановлено найсучасніше японське та європейське обладнання, яке дозволяє в режимі онлайн бачити, що відбувається з повітрям. І фактично це дасть нам можливість приймати управлінське рішення на підставі отриманої інформації. Захистить тварин. З такими закликами під стіни Верховної Ради прийшли 50 мітингарів. Учасники акції нагадали, що 2-й рік поспіль влада не ухвалила жодного зоозахисного законопроекту. Серед вимог – це заборонити хуторові ферми, посилити відповідальність за жорстке поводження з тваринами. На думку зоозахисників, Україна – гуманна країна, і ухвалення закону – це важливий крок до толерантності.
Україна, гуманна країна! Україна, гуманна країна! Ми зібрались, тому що дуже сильно набридло, що якщо навіть і ставлять законопроекти зоозахисні у порядок денний, то їх ставлять останніми. І депутати просто не доходять до того, щоб за них проголосувати. І ми вийшли вимагати, щоб поставили на порядок денний зоозахисні проекти та проголосували за. Є три законопроекти, о яких йде сьогодні річ. За них очень важно проголосовать, потому что эти законопроекты определяют отношение общества и меры ответственности за нарушение прав животных. И эти законы определяют более совершенные формы права животных. Поэтому то, как мы относимся к самым беззащитным, к животным, определяет уровень развития нашего общества. И я хочу, чтобы наше общество двигалось в сторону гуманного. Гори сміття навколо новобудов. На столичних Осокорках по вулиці Колекторній в напрямку до житлового комплексу «Патріотика» люди викидають побутові відходи просто небо. Такі дописи із фото опублікували місцеві мешканці у соціальних мережах. Засміченість території побачили наші журналісти. Місцеві розповіли, що люди викидають непотрібно, просто йдучи на роботу. Певний час мешканці приватного сектору носили сміття до новобудов, однак там виступали проти цього, тож побутові відходи почали розкидувати просто небо навколо. У благоустрої Дарницької районної держадміністрації про засмічені території знають і планують її чистити найближчим часом. Але чи вирішить це проблему взагалі? Пройти не можна. Ви бачите, що здесь, що зараз коїться. Це наші сусіди, це люди, які йдуть також на зупинку, несуть своє сміття, залишають прямо тут на доріжці, я не знаю, як це можна назвати, як ця людина може залишити в кущах своє сміття. На даний час територія після зими знаходиться ще в незадовільному стані, але в ближайший час ми запланували її привезти на толоках, привезти її до належного санітарного стану. Якщо вийде можливо, ми її проведемо, може, до кінця цього тижня. Якщо ні, до 3 числа у нас буде проведення весняна толока, і вона буде проведена до належного санітарного стану. Дерев'яними стовпчиками проти водіїв-порушників зелені зони вздовж проспекту Соборності захистили надовбнями. Адже газони були постійно запарковані. Нині ситуація змінилася. Зелена зона вздовж дублера магістралі вільна від машин. Палисадники делать. Палисадники, ограждения. И озеленять, и следить за этим. Машины однозначно ставить не надо, а стопчики, ну, я не знаю. Если они помогают, то пусть ставят. 7 тисяч дорожньо-транспортних пригод трапилося у столиці з початку року. В аваріях, на жаль, загинуло 12 людей. В Україні щодня стається в середньому 87 автопригод, де є травмовані. Постраждалі часто потребують допомоги, і від ефективності її надання подекуди залежить життя. Та насправді не всі водії у своїх аптечках знайдуть необхідні засоби, і не кожен зможе надати фахову допомогу. Аби не розгубитися в екстреній ситуації, водії отримали підказку. Запрацював застосунок, в якому можна дізнатися, що і як потрібно використовувати, аби врятувати життя. Він безкоштовний, його можна завантажити і в App Store, і в Google Play Market. Ми розробили таку пам'ятку покрокову, щоб людина, коли вона вже потрапила в ДТП, в неї стрес, щоб вона нічого не забулася, щоб вона згадала про те, що в неї є аптечка, що треба виставити аварійний знак. Оці всі речі покрокові і як надавати саму допомогу. Приблизно 15 кілограмів риби на рік з'їдає кожен українець. І це на 6 кілограмів менше від рекомендованої норми. У піст запит на річкову рибу, ймовірно, зросте. Наші журналісти разом з експертом київського рибопатруля перевірили ринки, порушень не виявили, риба була з документами. Фахівці застерігають, що з рук брати рибу не можна, а перед купівлею варто оглянути товар. Зябра мають бути рожевими, а не сірими, і має бути слиз на лусці. Ми бачимо накладну. Ми бачимо посвідчення якості, певні, скажімо так, ознаки. Це може бути і відсутність окремих відомостей, скажімо, дату зачасту тих, хто торгують незаконно, не ставлять. Не ставлять підписи, не вказують, хто прийняв чи хто відпустив. Тобто на такі уваги, речі треба звертати увагу безпосередньо. Майже 2 мільярди гривень становить борг фонду соціального страхування перед українцями. Але
лікарняні, декретні. Попри затримки обіцяють виплатити в повному обсязі. На сьогодні виплати затримують на 21 робочий день, все через пандемію. Додаткові видатки за лікарняними, страхові виплати медикам, фінансова самоізоляція, компенсація за це. Всі ці заборгованості були накопичувані фондом ще з грудня. Крім того, затримку з виплатами пов'язують ще й зі зволіканням подачі заяв розрахунків. Скільки ще затримуватимуть з виплати, в фонді не повідомляють. Мовляв, все залежить від суми щоденних надходжень до бюджету. Радянська влада за понад 70 років провела над своїм народом чимало експериментів. Більшість з них успішно провалилася. Але був один, що у пам'яті тогочасного покоління залишився світлим променем. Отож, рівно 100 років тому 10-й з'їзд більшовицької партії поклав старт НЕПу новій економічній політиці. Дивіться в наступному сюжеті. НЕП початку 20-х років минулого століття був заходом вимушеним, адже впроваджувана перед тим політика військового комунізму призвела до численних селянських повстань. Селян різали, вішали, труїли газами та розстрілювали артилерією. Все було марно. В цілому в країні дуже швидко розгортався так званий куркульський бандитизм, як це більшовики назвали. Тобто повсюдні повстання, тому що селяни повставали проти закриття ринку, вони повставали проти примусової конфіскації їхньої продукції, тобто продрозверськи. Влада просто вислизала у більшовиків з рук. Тож вони вирішили трішки послабити гайки. Грабіжницьку продрозверстку замінили фіксованим продовольчим податком. При цьому залишки продукції селянин отримував право продавати. Ну і, звичайно, селянину було цікаво більше виготовити, тому що він заплатив податок. Якщо він, ну, умовно, там 10 тонн виростив, то він продасть 10. Як він виростив 15, він 15 і прибутки він отримує особисто для своєї родини, для свого господарства, для своєї економіки. Фактичне відновлення приватної власності суперечило комуністичній доктрині. Втім, іншого виходу більшовики не мали. Тож у радянському суспільстві на короткий час з'явився цілий соціальний прошарок – непмани, або, говорячи сучасною мовою, приватні підприємці. Маючи непоганий прибуток і живучи в матеріальному достатку, вони, втім, не надто комфортно почували в державі робітників та селян. Якщо городяни бачили, що хтось занадто фізується своїм багатством, хтось занадто ходить до ресторанів, вдягає свої подруг у найкраще вбрання, звичайно, це викликало від когось обурення, за що воювали. Знову буржуї воюють і таке інше. НЕП протримався 7 років, після чого його було стрімко згорнуто. Мати власних громадян у якості партнерів радянська влада не бажала. Їй потрібні були робітники – дешеві, а в ідеалі безкоштовні. А також повне право розпоряджатися виробленою ними продукцією. Для того, щоб відмовитися від НЕПу, треба було колективізувати селян. Тобто, щоб вони вже працювали не на своєму полі, а щоб вони працювали в колгоспі. А з колгоспом державі мати справу набагато легше. Коротка епоха НЕПу завершилася так же раптово, як і почалася. Наначе туман розсіялися ілюзії окремих громадян про те, що державі можна довіряти і що з державою можна співпрацювати. Не дивно, адже неможливо перемогти гравця, що здатен у будь-який момент змінити самі правила гри. Та доволі таки несподівана і цікава історія в контексті військових закупівель виникла останні доби. Знаєте, 600 мільйонів витратили українські військові на певну сумнівну систему управління армією. Про це йдеться в розслідуванні журналістів «Бігус.Інфо». Виявилося, що 2016 року військові замовили в українського підприємства систему «Дзвін», на розробку якої пішло 4 роки і 600 мільйонів гривень бюджетних коштів. Але аудит виявив таку кількість вати проблем, що впровадження цієї системи в армії може виявити взагалі недоцільним і неможливим. За даними журналістів, офіційним замовником системи було Міністерство оборони,
а на початку керували проєктом чиновники Генерального штабу. Також зазначається, що до цієї компанії, до дзвону, компанія «Еверест» подібного програмного забезпечення ніколи не розробляла, а основним її видом діяльності була торгівля комп'ютерами. У Міністерство оборони ж зазначили, що передали матеріали аудиту в ДБР і не можуть прийняти рішення по цьому дзвону, допоки не завершиться слідство. Послав на три веселі букви. Саме так у Фейсбуці вирішив відповісти радник глави української делегації в тристоронній контактній групі Олексій Арестович на прохання користувача написати пост українською мовою, бо посадовець оформив допис щодо засідань ТГК російською. Арестович відповів просто, цитую, «пошов на». Так понятніє? Кінець цитати. Пару годин тому він написав інший пост і назвав всіх ліцемерами і неграмотними. І що обурення щодо мови писав йому бот, сторінка якого підписана російською. Однак, як виявилося, на три веселі букви за таке він посилав не одного користувача, незважаючи, якою мовою він підписаний у Фейсбуці. Ну, краще б це було сказано на адресу російського вертольоту, який сьогодні незаконно перетнув український кордон. Наші прикордонники на Сумщині зафіксували попередньо гелікоптер Мі-8, який залетів на територію України на відстань 50 метрів або близько того. Після чого розвернувся і полетів у зворотньому напрямку. Відео цього зальоту вже з'явилося у соцмережах. Його виклав журналіст Андрій Цеплієнко на своїй сторінці в Телеграм. Ми негайно проінформували листом Російську Федерацію, російських прикордонників, де зазначили про порушення режиму державного кордону України. І, власне, вимагаємо від них, по-перше, пояснень, кому належить цей вертоліт і які обставини призвели до порушення незаконного перетину державного кордону України. На даний момент ми ще не отримували відповіді від суміжної сторони, але сподіваємося, що від них все-таки відповідь надійде. Крім того, були поінформовані українські міністерства та відомства для належного реагування на цю ситуацію. Колишнього вантажка так званої ЛНР Ігоря Плотніцького засудили до довічного ув'язнення. Щоправда, заочно. Суд у Дніпрі визнав його винним у справі про збиття українського літака Іл-76 у 2014-му. Вирок зі 100 сторінок зачитували 2 дні в рамках справи. Довічні терміни також отримали командири бойовиків Олександр Гурєєв, Андрій Патрушев. Раніше, у 2017-му, винними у справі про катастрофу військового літака суд визнав генерала Віктора Назарова. Йому дали 7 років за ґратами. Нагадаємо, 14 червня 2014 року Іл-76 при посадці в аеропорту Луганськ збили проросійські бойовики. Всі, хто був на борту, 40 десантників і 9 членів екіпажу, загинули. Одномоторний літак врізався, бо влетів в автомобілі, спалахнув. В результаті інциденту загинуло 2 пілотів і дитина, що була всередині в машині. Матір загиблого хлопчика екстрено ошпиталили. Все сталося в житловому районі Пемброк-Пайнс, що у Флориді. За попередньою версією, одразу після зльоту літак не впорався з керуванням і на повній швидкості якраз врізався в позашляховик. Паливо розлилося, що і спричинило велику пожежу. Про це повідомляють американські засоби масової інформації. Офіційну причину авіатрощі нині встановлюють. Особи постраждалих не розголошують. 1000 збоїв. Компанія Microsoft повідомила про те, що їхнє нещодавне оновлення системи аутентифікації паралізувало роботу майже всіх програм. Зокрема, мова йде про популярні сервіси Office 365, Outlook.com, Azure. Так, понад 26 тисяч людей звернулися до корпорації щодо збоїв на корпоративній платформі Teams. За словами представників Microsoft, проблеми можуть виникнути користувачів по всьому світу і ще й вплинути на інші послуги. Але зазначають, що тех-спеціалісти вже працюють над поверненням до попередньої версії. Найбільший стадіон Західної України хочуть назвати на честь українського націоналіста Степана Бандери. Депутати Львівської обласної ради вже звернулися до Кабінету міністрів і Міністерства молоді і спорту.
Щоб перейменувати стадіон «Арена Львів» або дати ім'я «Арена Львів» власне Степана Бендери. Проте остаточне рішення мають приймати в уряді, поза як стадіон, який приймає важливі міжнародні поєдинки, перебуває в державній власності, по суті, є третім за розмірами стадіоном України такого масштабу, а передати його територіальній громаді не виходить, повідомляють у Львівській облраді. Раніше в Тернополі місцеві депутати присвоїли місцевому стадіонові ім'я головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Там планують зіграти фінал Кубка України. Ну, це викликало вкрай жорстку реакцію, наприклад, Польщі, наприклад, Ізраїлю. Ми чули позицію ізраїльського посла, але, наприклад, польське місто Замостя взагалі призупинило відносини з Тернополем між меріями і відмовилося від спільного проєкту з цим містом.